будь ласка, якщо можна, розкажіть. Перші 15-ті зійшов з інопланетяни, вона сказала, що її побили дуже сильно, і вона зараз в Борисполі в лікарні. Ну, ледве чутно було, що вона казала. Ми одразу з хлопцями з автомайдану вирушили до Борисполя, зателефонував Андрій Бородіїв, він одразу прийшов, ну, до депутатів, які там за нами їхали в Борисполі. Віталій Яремо, це Андрій. Цього часу ми будемо все робити, щоб тиснути на них і взагалі стукнути цієї влади. Справді те, що відбулося сьогодні, це черговий акт залякування і черговий акт прояву надзвичайної, нелюдської жорстокості до тих, хто думає інакше, враховуючи гучні розслідування, які вела Тетяна Чорновол і ті гучні публікації, які останнім часом вона друкувала, ми можемо сьогодні, ну, як мінімум, говорити з впевненістю, що цей бандитський, звірячий напад не був випадковим. І те, що ці нелюди дозволили собі по відношенню до дівчини, жінки тендітної, матері двох дітей, і ви бачили, що вони зробили з обличчям Тетяни, яке на сьогоднішній день спотворене, били цілеспрямовано в голову. Це, до речі, те, що вона також мені, коли набирала нас з Олексієм, набирала його і мене, встигла сказати, що били цілеспрямовано в голову. Після того вона не змогла говорити і слухавку взяла вже лікар, яка повідомила, що вона знаходиться в травмпункті лікарні Борисполі. Це ознака, що ці люди, які за цим стоять, не зупиняться не перед чим. Ми бачимо, що закони не діють, і не діють не тільки людські закони. Сьогодні можна з впевненістю заявити про те, що жодні принципи християнської і людської моралі для цих покидьків не існує. Це означає, що завтра на її місці може опинитися будь-хто, хто сьогодні думає інакше. Це означає, що завтра під кожним під'їздом нас можуть чекати гопніки або переодягнуті сексоти, які будуть вбивати, які будуть гвалтувати, які будуть входити, вломуватись до нас в хати, в наші квартири, в наші оселі, які будуть підкидати нам зброю, наркотики, які будуть переступати через всі можливі і неможливі принципи задля одного, задля збереження своєї влади, задля нівелювання тих основ, які ми сьогодні відстоюємо, тих основ демократії, свободи, які ми сьогодні відстоюємо на Майдані. І заради, ще раз повторюю, ганебного залякування українського народу і намагання поставити нас на коліна. Але я думаю, що цей випадок стане ще одним дуже серйозним викликом для нашого суспільства, для людей, для опозиційних сил, для громадських активістів, які сьогодні спільно об'єдналися заради боротьби з діючим режимом.
Я думаю, що завтра ви вже почуєте і нашу спільну заяву, і почуєте відповідну реакцію, яким чином ми будемо діяти в цих умовах. Одне можу сказати, що стан надзвичайно важкий. Це правда. От Олексій вже сказав, це важкий струс мозку, це побиття, обличчя в Тетяни практично немає. Ви бачили, там є наші фотографії, ми з її дозволу їх розмістили в мережі Facebook. І зараз ми очікуємо після комп'ютерної томографії вже остаточного аналізу лікарів, невропатолога, які скажуть, тому що є підозра на те, що там може бути травма безпосередньо черепа, тобто може бути і переломи черепної коробки. Власне, будемо сподіватися на краще, але така небезпека існує. Кілька слів з того, як це було, що Тетяна сказала. От це я хотів спитати, да, що як вона. Вона їхала додому, вона ж зараз була на Майдані, оце, знаєте, вона їхала додому купити дитині костюм на новорічні свята. І коли повертала до селища Гора, побачила, що за нею їдуть дві машини. Вона спеціально зробила крутий поворот вліво, побачила, що вони за нею так само поїхали. Тоді вона почала виїжджати на трасу, але коли вона виїхала на трасу Бориспільського, її почали прижимати до узбіччя, почали її навіть штовхати машину, там на машині видно подряпини, які були машину. Вона десь на в'їзді в Бориспіль, її вже змусили зупинитися. Зажало. Вийшли, вона, те, що вона казала, що вийшов хлопець, почав бити скло, розбив, а вона злякалася, вискочила з машини, почала бігти. От коли вона вже бігла, вони надігнали, почали бити по голові. Двох там. Ну, щонайменше двоє. Кремезне. Марку машини нічого вона не пам'ятала. Ну, джип сказала, але яка саме вона не пам'ятає. Попередньо Мерседес, але попередньо. Але я думаю, що ми зараз докладемо усіх зусиль для того, щоб з'ясувати все-таки всі подробиці. Можливо, і ви знаєте, був з нами Віталій Григорович Ярема. Він як колишній правоохоронець, генерал-лейтенант, він оцінив професійно цю ситуацію. Зараз пішли відпрацьовувати з спеціалістами по лінії професійній всі ці нюанси, тому я думаю, що завтра з'явиться додаткова інформація стосовно того, що насправді відбулося сьогодні вночі, і буде дано оцінку і громадськістю, і опозиційними силами. До речі, я хочу сказати також, що дуже важливо сьогодні, на мій погляд, дуже важливо, це з людської і з професійної точки зору, сьогодні надзвичайно важлива професійна солідарність саме журналістів, тому що ще трошки терпіти, і ви знаєте, і просто, напевно, журналістика може перестати існувати як така, я маю на увазі вільну журналістику. Після того, що відбувалося після побиття 40 чоловік, сьогодні ви бачите вже показове, а я хочу наголосити, що це показове. Це не просто в якомусь, скажімо, там русі під час якихось подій, заворушень і зачисток так званих відбулися ці речі, коли суматоха і якісь такі от дії масові, а це цілеспрямований акт насилля в першу чергу проти журналіста. Це дуже важливо підкреслити. Тетяна, звичайно, і громадський діяч, але в даній ситуації, враховуючи все, що ми вище сказали, це атака саме на журналістику, на вільну журналістику в Україні. І ми дуже сподіваємося, що ви будете підтримувати в цій ситуації, дорогі друзі. Є з камери, це з передбуттям ліцтва, що є камери автодору на Борисовській трасі, на мостах, і вони будуть зараз робити запис, щоб побачити, які саме машини їхали. Є камери автодору, на яких, можливо, будуть. І ще є відеореєстратори, які зараз вже
в штабі і ну, його зараз... Відеореєстратор в Тетяни був? Тетяни був, але ми не знаємо, чи там стерли, чи не стерли, щось. Просто його ну, забрали власне, те, і зараз вважаю, що потім там нічого не відбулося в міліції. Тому як буде інформація, ми повідомимо. А відеореєстратор в міліції чи... Ні. Ні, він вже ні. В штабі, його передали так, щоб він нікуди не зник. Але що саме на ньому, ми ще не бачимо. Тобто я думаю, саме тому говорили, що завтра, мабуть, з'явиться додаткова інформація. Дуже дякую. Дуже дякую. Ми почекаємо. Який через час 50... домовити, щоб ні. Зайти просто Тетяну зняти? Ми через 50 хвилин буде інформація десь через годину від нейропатолога, що з нею, бо вони зараз її возять по етажам. По ну, я розумію, так. Да. А потім ну, і ми спитаємо, чи можна, чи не можна. В ніж навколють якісь... Я розумію. Чи зможе вона. І просто спитаємо. Можливо було б, щоб побачили. Спитаємо. Ми зараз на кого, на що ми схожі зараз. Добре. Дякую. Будемо чекати. Десь 12-ї і 1-ї. Перші 15-ї Тетяна мені допомогла вже в лікарні. Перші 20-ї, ми перші 15-ї вже привезли. Вона сказала, що мене дуже сильно побили, але зараз беру в лікарні. Тому що це більше нічого. Ну, потім я ще зазвував, де саме вирішили адресу. А вона виїхала з 12-ї, тому я сумала з Майдану. Десь на пів на першу, вона десь там. Причому ми тільки з нею розповідали, буквально в штабі, і десь в перший, ну мені так само, десь одна-дві хвилини. На передовій вона їздила настільки нам відомо, займати маєток міністра Захарченка. А також пішонки. А пішонки, коли вона виїжджала, то за нею слідкувала машина Беркута, і тільки в Києві вона від неї знала. А де саме пшонки мої? На Житомирській трасі, в Горенках чи якось? В Горенках чи в Горенках? Чи в Горенках? Ну, з'ясуємо. А біля маєтку Захарченка в Підгірцях, здається, ну, вона писала в блозі, що там були якісь озброєні люди також. Ми були вночі біля цього, але сам маєток не знайшли. Вона сказала, що в день поїде сама, познімає, поспитає у людей. Ось вона подзвонила, сказала, що все є, виклала це на свій блог і потім сказала, що ще до пшонки. А коли вона саме знімала ці маєтки? Вчора чи сьогодні? Ну, сьогодні. Вчора, так. Вчора чи позавчора? Да. Вчора вночі, ну, в день. Один, да. Тобто це зовсім напередодні, так? Так, да, так. Да. Зрозуміло. Добре. Дякуємо. А коли ви кажете, за 40 хвилин десь будемо? 40-50, так. Зрозуміло. Угу. Дякую. Дякую.